Інформаційний вечір триває. Це п'ятий канал Львів. У студії працює Вікторія Сотник. Сучасне життя львівських музеїв. Як із будинків пам'яті історичної перетворитись на сучасні локації, які об'єднують людей різного покоління і туристів, і львів'ян. Про це ми сьогодні будемо говорити з Михайлом Кобриним, філософом, музейником та екскурсоводом, заступником директора з наукової роботи Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка. Вітаю вас, Михайло. Добрий вечір. Стільки всього поєднано в вас. Як, по-перше, ви це все поєднуєте? Мені цікаво, як це впливає на вашу роботу? Я думаю, що воно органічно поєднується, бо, наприклад, як культуролог, магістр культурології, культура в себе вбирає різні аспекти нашого життя. Тобто це є і мистецтво, це і література, це архітектура. Тобто, коли, я питаю, ми прийшли навчатися на культурологію, тодішній завкафедр, зараз ректор університету Володимир Мельник, нам на першому занятті сказав, ви маєте знати все про все. І ми так зразу, як це можливо? І оцей універсалізм, він задав нам ще наш філософський факультет, культурологія, кафедра теорії історії культури, на якій я навчався, закінчив, став магістром культурології, потім захистив кандидатський ступінь, став кандидатом філософських наук. От вона навчила ставитися різносторонньо до світу, сприймати його з різних сторін і себе в ньому реалізовувати. Чи бачила себе музейником? Чесно кажучи, ні. Я скажу вам більше того, це, напевно, моя якась така карма. Бо я колись одного разу висловився так досить погано про музейників в одній приватній бесіді. Так, я так сказав. Бо сказали, що от там є дуже інтелігентні люди, це такі дуже поважні музейники. І я так пам'ятаю, в приватній розмові кажу, хто музейники, що ті музейники роблять? Сидять там, пилюку протирають. Тобто я сам так сприймав музей. А потім вийшло так, що на запрошення Романа Дмитровича Горака, ще попереднього директора, прийшов працювати, сприймав це як тимчасову роботу для того, щоб просто мати якийсь додатковий підзаробіток, бо мав вже дружину і донечку, а вийшло так, що потім став заступником директора і попав в вир трансформації з приходом нового директора. Існує такий стереотип, що от старші люди, які музейники, про яких ви сказали, так, інтелігентні люди, вони оберігають старі традиції і не дуже впускають молодих людей, які от хочуть все змінити, все поламати. Було таке? В певній мірі є, але я вам скажу більше того, що найцікавіше, воно не залежить від віку. Наприклад, у нас є одна музейниця Віра Лук'янівна Бонь, якій зараз 91 рік, яка сприймає і підтримує всі наші інновації. І поряд з тим, і умовно Фейсбук, кажучи... І Інстаграм? Так, ну вона не є Фейсбук, Інстаграм, скажу відкрито, але поряд з тим, вона, коли ми показуємо ідеї, наприклад, музейники, яким, умовно кажучи, там 30-40 років, можуть більш так скептично ставитись до наших інновацій, наших якихось нових проєктів, а вона підтримує. Тобто це є ментально. Людина, вона духом молода, вона готова до змін, до трансформації, сприйняття чогось нового, навіть в 90 років. А є ті, що, на жаль, і в 25, і в 30 можуть цього не сприймати. От я погоджуюся з вами. От зараз для тих, хто не був у музеї Франка, я пропоную подивитись відео, і, можливо, ви вже сьогодні туди направитесь і побачите на власні очі експозицію. Давайте подивимось. Ну так атмосферно. Відповідає цей ролик атмосфері у музеї вашому? Звичайно, так. Ми стараємось максимально, щоб людина, яка приходить до нас, вона відчула ефект присутності, щоб вона відчула дух епохи Франка. Тому, наприклад, на ролику там продемонстрований наші працівники музею Олександр Пушенко і Галина Мазур, які виконують роль Івана Франка.
і Ольги Франко, дружини Івана Франка. І в нас є спеціалізовані екскурсії, театралізовані, де ви приходите, і вас зустрічає сам Іван Франко з дружиною, веде і показує свою віллу. Або, наприклад, екскурсія «Франчата про тата», де вас зустрічає Петро Франко в строї січового стрільця, я виконую цю роль. І ще одна наша співробітниця Христина Рихмас, яка від Анни Франко, дочки Франка, і базована на спогадах, бо вони лишили спогади про свого батька, базована на спогадах розказується про життя і про будинок Франка. Ну, слухайте, це живе, музей живе. Як народжуються у вас ідеї і яким проєктом ви пишаєтесь от особисто за 4 роки вашої роботи, що вдалося реалізувати, що от ви горді цим? Найперше, хочу сказати, що дійсно ці всі проекти, ця вся зміна прийшла з приходом нашого нового директора Богдана Тихолоза. І найперше, що вдалося, і це була його така дуже сильна ініціатива, це змінити ставлення і бренд нашого музею. Тобто, це вдалося однозначно, це було дуже велике покладено на це зусилля, для того, щоб музей сприйняли по-іншому. Щодо конкретних проєктів, це минулоріч за сприянням Українського культурного фонду ми виграли грант і реалізували проєкт «Франко наживо», який складається з декілька різних сегментів. Один з них – це є театралізовані екскурсії, про які я вже розповів. Далі ми видали два путівника. Галина Мазур, наша співробітниця, путівничок для діточок. Це оригінальна її робота, де кожна сторінка промальована нею, і де звірі з франкових казок ведуть і розказують про дім Франка. І другий – це такий більше вже для дорослих. Дім Франка – місце сили, де розказується історія дому Франка. Театралізовані екскурсії, а також звукові ефекти. Тепер, коли ви приходите в дім Франка і вам ведуть будь-яку екскурсію, використовуються звукові ефекти. Наприклад, ви чуєте кипіння самовару, який був франків, який вони кипятили. Чи, наприклад, гуцульську музику, коли вам розповідають про Криворівню, про поїздки на Гуцульщину, чи, наприклад, спів Соломії Крушельницької. Ви це десь бачили? Чи ви самі придумали? Частково бачили. Я а вам де? Скажу, ми робили робочі поїздки, до речі, навіть в межах і Українського культурного фонду, і інші гранти обласної держадміністрації ми виграли на поїздки. Ми їздили в Будапешт, їздили в Відень, їздили в Любляну, в Словенію, їздили в Вроцлав, Краків, Варшаву. Тобто от ми ці міста, різні наші музейники, це не були одні тільки там директор і заступник поїхав. Поряд з тим, це ми брали з різних відділів людей, щоб подивитися, як функціонують європейські сучасні музеї. Побачили висновок такий, що в нас, по-перше, не все так зле. Тобто дуже багато чого в нас є хорошого, і ми цього недооцінюємо, того, що є хорошо. Інший такий важливий висновок, що є нам куди рости і розвиватися. Ну, це завжди. Так, і певні ідеї ми в тих поїздках запозичили, певні, але вони не можуть бути, ти не можеш взяти якусь одну ідею і перенести буквально. Ну, вас це надихнуло. Це надихнуло, а вже в праця в команді, постійні мозгові штурми, постійне от намагання, як це перенести, вдосконалити, і це ідеї були різних людей абсолютно, і воно вилилося у цей проект. Ну, це досить висока планка для музейного життя, для музею взагалі. Бачу вас активно і відвідую. Так, хто, до речі, ходить у музей? В музей ходять різні категорії відвідувачів. Базова наша аудиторія – це є школярі і студенти, які вивчають творчість Франка, тому вони приходять до нас. Які враження, до речі, в дітей? Повертаються вони потім, можливо, не зі школою, а з батьками? Повертаються, тому що для дітей у нас є окремий сегмент. Наприклад, у нас є майстер-класи, у нас вчений секретар Катерина Крамар, наприклад, вона займається цим нашим напрямом діяльності, і в нас проходять різноманітні майстер-класи, писанкарства, там, малюнки на склі і так далі, тому подібне. Це переважно в суботу-неділю, коли вихідні мають батьки, щоб привезти малечу. Також у нас є розроблена казкосвіт Івана Франка, де наші також співробітниці на базі казок Франка з дітьми ставлять невеличкі сценки.
читають їм казки, переодягають дітей, ставлять сценки, і це дуже гарно, діти відкликаються. Ми навіть в межах святкування 25-ліття джерела центру реабілітаційного ходили до діток в джерело, і там їм також проводили ці наші театралізовані казкосвіт, цю таку екскурсію, і також діткам дуже сподобалось. Ну, безкінечно можна перелічувати проєкти, які ви реалізуєте. От цікаво мені, як інші музеї сприймають вас. Чи існує у вас конкуренція? Можливо, хтось рівняється, можливо, хтось каже, та що ж вони музей перетворили на Бог зна що. Є таке? Я думаю, думки дійсно різні. Є, напевно, частина музейників, яких не завжди подобаються всі наші витівки і всі наші проекти. Хоча інші, звичайно, нас підтримують, дещо переймають. Близький? Хто близький по духу з музеїв львівських, от власне музею Франка? Чесно кажучи, важко виділити когось, бо щоб не образити інших, ми співпрацюємо і з історичним музеєм, з музеєм Територію терору, з музеєм Соломії Крушельницької, з картиною галереєю, з Музеєм народної архітектури і побуту імені Клементія Шептицького, який ми знаємо як Шевченківський гай. Тобто це є дуже багато різних музеїв. Тобто кооперація існує між музеями? Так. Ну, це тим більше ми зробили асоціацію музеїв Івана Франка. Тобто ми об'єднали в громадську організацію всі музеї Івана Франка, які є в Україні. Це є музей в Криворівні, музей в Нагуєвичах, музей в Халєпі, це Київська область. Вийшли на контакт, зараз контактуємо з музеєм з Вінніпегу, бо є музей в Канаді Вінніпегу Івана Франка, і зараз з ними також налагоджуємо, бо хочемо об'єднати всі музеї для того, щоб координувати кращі діяльність. Я знаю, ви святкували активно і День міста, у вас відбулась ретро-вечірка. Розкажіть, хто прийшов, скільки людей, чи всі дотримались дрес-коду? Ну, можна сказати, на 90% дотримались. Було декілька порушників, яких ми строго не карали. Ні, ми всіх впустили, звичайно, ми нікого не виганяли. Але поряд з тим пару людей прийшло не дуже в дрес-коді, але 90% десь прийшло. Дуже гарна нагода також поринути в світ Івана Франка. І показати, що це також живий світ. Щоб коли ти читаєш Франка, ти бачиш цей живий світ. Часто ми в сприйнятті нашому Франка і наших великих постатей, це є от просто пам'ятник з якимись обов'язково занудними віршами, які треба вивчити на пам'ять, а також дуже занудними вечорами читання їхньої поезії. Ну, так, ти вивчив, по 2-3 години. Ти вивчив і ти забув. А так, абсолютно. Ти перейнявся, ти пережив, і ти це пам'ятаєш. Але ви маєте розуміти, що Франко також ходив на бали. Ну, так. Франко також ходив на вечірки. Він ходив, пив каву. Це, до речі, дуже любить наш директор Богдан Тихолос наголошувати на цьому ідеї цілісного чоловіка і живого чоловіка. І Франко такий був. І ми відтворюємо. І це дуже гарна атмосфера, цей весь антураж, одяг, музика того часу. Дійсно, зробили незабутні вечір. Я бачила у вас на сторінці фотографію нотатника Франка. Там дуже таких багато нотаток, які, ну, от мені, наприклад, важко зрозуміти. Хто їх розшифровує і що вдалося цікавого знайти? На це є франкознавці, є ціла плеяда франкознавців від поважних професорів, як Михайло Гнатюк, Богдан Якимович і інших, і наш директор Богдан Тихолос з Наталею, своєю дружиною, вони також відомі франкознавці, Ярослава Мельник, ну, Роман Горак і знайшли? Інші. Є цікавих дуже багато нюансів. Є нюанси, наприклад, як Франко такий традиційний, як ловив рибу, куди ходив кавувати, де посилав свого, наприклад, племінника Василя, що він купив на Великдень вино, наприклад, в який магазин, яке мало бути вино. Бо Франко він любив далматійське вино, трошки випити собі при свята. Це було. Ми вже згадали про День міста. У вас така теж цікава акція відбулася, філософський сніданок, де ви розмірковували, який він справжній львів'янин. Вдалося знайти відповідь? Які ознаки справжнього, правдивого львів'янина? Ну, от, напевно, що він має мати певний стосунок до Львова, якимось чином. Або родитися тут, або певний період проживати. Але найголовніше, що ми визначили спільно зі всіма спікерами, що він має любити Львів.
І ходити в музеї. І ходити в музеї, і бути закоханий в наше місто. Якщо повертатись до музейної справи, 18 травня відзначає Україна Всесвітній день музеїв, так. Міжнародний день. І як ви будете відзначати, і взагалі, що зараз з музейною справою України? Вона нове дихання отримала, на вашу думку? Я думаю, що так. Я можу констатувати, що так. Я думаю, що це і є ілюстрація діяльності нашого музею, але також інших музеїв. Музей Ханенка, наприклад, в Києві, чи Одеський художній музей, чи інші музеї, вони дуже активно працюють. Дуже колоритно, дуже креативно проводяться різні вечори, чаювання, проводяться різні дискусії. На День музею ми придумали, я запропонував таку ідею, провести дискусію на тему «Світ без музею». Чи ми можемо уявити світ без музею? От цікаво, хто буде дискутувати? Ми запросимо музейників львівських, а також це відкрита зустріч, і ми будемо раді бачити всіх львів'ян, хто захоче поговорити про те, чи можна уявити світ без музею. Моя думка, я так зразу, можливо, певні тези висловлю, що музеї – це є місця, де пам'ять зберігається, пам'ять світу, пам'ять нашої культури, де вона зберігається, але вона не тільки має зберігатись, бо це було от попереднє таке ставлення до музею, що воно зберігається, пилюкою припадає і все. Вона має інтерпретуватися і вона має генерувати нові ідеї. Тоді це є жива пам'ять. І тому, наприклад, я світ без музеїв не уявляю собі. Ну, я теж не уявляю. Просто важко уявити хоча б одного туриста, який би приїхав у Львів, і він не відвідав музей. Абсолютно. Інша справа, чи знає, куди йти. От, чи знають туристи у Львові, куди їм йти, ви як екскурсовод? Ваша думка з цього приводу? Я думаю, що туристи частково знають, куди йти. Але туристи, особливо, наприклад, умовно скажемо, кияни, які приїжджають вже не вперше до Львова, в них часто є проблема, куди ще піти. Бо в нас зосереджений все-таки потік туристів, в основному площа ринок, навколо площа ринок, ну це і австрійський Львів. Але, наприклад, вже музей Франка, який трошки віддаляє, треба певних зусиль зробити, деколи фізичних, щоб піднятися навіть на гору, або віднайти маршрутку, яка їде туди. Звичайно, що потік до нас приходить набагато менший. Але поряд з тим ми співпрацюємо з гідами, ми робили спеціальну зустріч недавно, також гідів по Львову, для того, щоб налагодити з ними співпрацю, щоб більший потік туристів приходив до нас, бо туристи, які невелика кількість до нас, яка приходить, ще не маси, наша черга, на жаль, не стоїть, як в деяких світових музеях, але поряд з тим вони дуже виходять задоволені з нашого музею. Час наш спливає, але хочу запитати, поряд з тими проектами, які реалізуються, поряд з тим, що ви живете активно і в Інстаграм, і в Фейсбук, і співпрацюєте із музейниками, із владою, із гідами, з ким тільки не співпрацюєте. Наступний проект який, якщо коротко? Є дуже серйозний проект. Ми пройшли технічну і експертну оцінку зараз Українського культурного фонду, і поїхав наш директор підписувати угоду вже безпосередньо. Це є лабіринт Франко from A to Z, де ви заходите. Лабіринт приблизно 60 метрів квадратних, коли ви заходите, і вам абеткою, англійською мовою, розповідають про Франка, його життя, родину, і розповідають про Україну. І ми хочемо, дай Боже, як нам все вийде реалізуватися, створити такий інноваційний вуличний лабіринт і прокатати його по різних європейських столицях. Певні домовленості в нас вже є, але не буду забігати наперед, щоб не зрочити. Ну що ж, дякую вам. Вам тільки успіху, натхнення. Дякую. Не зупиняйтеся. Ми говорили сьогодні про музейне життя. Бачимо, що музеї, львівські музеї, вони живуть, вони живі, оживають, ідуть в ногу з часом, приймають ці виклики сучасного життя. І всім раджу, відвідайте музей Франка у Львові. Ми сьогодні говорили про це. Я сама особисто відвідую. Дуже захопила мене розповідь нашого гостя. Дякую вам за те, що були з нами. Це був інформаційний вечір. П'ятий канал Львів. У студії працювала Вікторія Сотник. Зустрінемось.
Це «5 канал Львів», ефір «Інформаційний вечір», у студії працює Вікторія Сотник. Будемо говорити сьогодні про громадянське суспільство, про його ознаки в Україні і наскільки воно є зрілим або недозрілим. І про це ми будемо говорити з нашою гостею. Це Оксана Дощаківська, кандидат політичних наук, керівниця Західноукраїнського представництва Міжнародного фонду відродження. Вітаю вас, пані Оксана. Хочу почати нашу розмову із вашої цитати. От в Україні сильне громадянське суспільство, але воно поки що не реалізувалося в політичних проектах. От прокоментуйте, проаналізуємо, давайте, що ви мали на увазі. Дякую вам насправді за цю цитату. Коли ми говоримо про громадянське суспільство, ми маємо на увазі передовсім сильні горизонтальні зв'язки, які існують між людьми. А це означає, що ми можемо, якщо виникає якась проблема по горизонталі, рівний рівному, організуватися, аби вирішити якусь проблему. Політика – це особлива сфера життя, яка до сьогоднішнього дня, як мінімум, передбачала, що в нас мають бути добре розвинуті вертикальні зв'язки і добре розвинуті інституції. Коли я кажу, що ми, громадянське суспільство, поки не готове до політичних проєктів, то я маю на увазі не відсутність оцієї позиції вертикальних стосунків і відсутність того сталого інституційного розвитку. З іншого боку, для країни, яка має там ще немає 30 років, то це нормальний період бурління, який ми повинні пережити. Тому що, як відомо, інституції мусять встановлюватися два покоління, а то і довше. Ми зараз перебуваємо в такій фазі, коли ми апробовуємо свої політичні інститути. І методом проб і помилок визначаємо, який функціонал в того чи іншого політичного інституту має бути. Тому, направду, там, який в нас є, яка в нас має бути парламентсько-президентська чи президентсько-парламентська республіка, чому ми так досі про це дискутуємо? Тому що ми хочемо побачити, що наша інституція не залежить від особи, яка приходить зайняти ту чи іншу посаду, і ми хочемо вибрати той мінімальний, оптимальний обсяг повноважень, який буде вдобре стабілізувати систему і не залежати від персональних якостей особи. Це нормальна ситуація. Друге, що я хочу ще додати, це і тому, що насправді громадянське суспільство – це така сфера собі експерименту, де ми шукаємо кращі рішення для того, що ми хочемо знайти в нашому політичному житті, в житті країни, в житті держави. І коли ми знаходимо оце добре зерно, воно має переходити в політичну площину, ставати програмою, ставати предметом дискусій політиків. І от слабкість наша в тому, що ми поки що не доросли. Громадянське суспільство, ми вже маємо певний рівень дискусії, але ми не маємо нормальних механізмів передачі цього в політичну площину. Це можливо двома способами. Або коли громадські діячі будуть ставати політиками і змінювати то зі середини, формувати свої політичні партії, або коли ми знайдемо там дуже добрих союзників. І поки що ми теж на цьому шляху, шукаючи союзників. От ви сказали, громадські діячі, союзники, і одразу в мене виникає питання, чи ці громадські діячі дійсно представляють інтереси громади? І чи завжди це так? Чи вони просто виконують функції ляльок, яких фінансують, яким вкладають в голову, які існують виключно тому, що вони цікаві політикам, бізнесменам, людям, які на них свої інтереси, власне, і відстоюють у суспільстві, і суспільство, власне, направляють в ту площину, яка їм потрібна. Насправді, мушу відзначити тут одразу теж дві речі. Як би ми не хотіли, багато саме інструментів громадянського суспільства, антикорупційні реформи стали можливі завдяки силі громадянського суспільства. Те, що відбулося, це відбулося. Армія стала сильною завдяки силі громадянського суспільства і волонтерським ініціативам. Навіть наші європейські політики, вони можливі тому, що років 10 тому вже почали працювати експерти над темою безвізу і угоди про асоціацію. Ну, але ж державна політика теж цьому сприяла. Так, правильно, теж сприяла. Але я хочу сказати, що імпульси, ще оці експериментальні, вони надходили з середовища громадянського суспільства. Коли ми подивимося... Тут, власне, зійшлось те, що ви кажете. Так, громадянське суспільство і влада, вони були на одному реформа децентралізації. Я теж хочу дуже про це сказати, тому що реформа децентралізації, інститут громадянського
суспільства Анатолій Ткачук, Юрій Ганущак. Вони ж її розробили багато років тому. Але ж ніхто не було союзників. Абсолютно з вами згодна. Я не принижую і не применшую нічию участь. Я до того веду, що насправді оце той спосіб, як працює, якщо воно в зав'язці, в парі, що воно може мати. А от питання, чи і оце дуже важливо, так. І це дуже важливо, що насправді ми бачимо, що рівень довіри до саме таких ініціатив громадських, громадянських, він є в рази більший, аніж до політичних інституцій. І от з того починається той момент, коли політичним партіям не хочеться називатися політичні партії, а хочеться зменшити оцей негатив і оце нашарування політики. І вони називаються об'єднання. Громадська організація. Громадські, а коли партії виникають як громадські організації, а коли трендовим стало, що кожна партія коло себе має громадську організацію. А зараз ми йдемо і бачимо ще більше, коли навіть немає громадської організації, але є спільноти, і воно так називається, та? Спільнота того чи але іншого. Але це тоді ілюзія і громадянського оце, суспільства виходить, так? Зараз я закінчу, але насправді, те, що ви кажете, те, що суспільство сильне, хтось починає використовувати як слабкість, бо це вигідно. Так. І має засоби. Але знаєте, насправді, як би ми не хотіли і не думали, які можуть, так, є важелі, так, справді є люди, які утворюють квазі-псевдогромадські об'єднання. Так, з тим дуже складно. Індикатор є тільки один. Правила, принципи, яких дотримуються ці громадські організації, і вплив на їх, на громадян, на людей, бажання людей належати до тих середовищ, бажання людей вірити цим середовищам. Це поки що, на жаль, єдині критерії, які в нас можуть бути для оцінки цих громадських об'єднань. Так. Якщо говорити про громадянське суспільство, воно в Україні, в принципі, завжди існувало і було активним. Так? Навіть можемо згадати радянські часи, коли заборонялась наша культура, віра, і це все завдяки, власне, громадянській позиції було збережено. Так? Що зараз відбувається з громадянським суспільством? Чи воно роз'єдналося? Чи от за рахунок тих маніпуляцій воно взагалі розгубилося? Як діяти, в якому напрямку? Ваша думка. Мені здається, що насправді громадянське суспільство, як і всі наші суспільства, бо що таке громадянське? Це якість суспільства, в якому ми живемо, так? Насправді воно переживає всі ті самі виклики, які переживає суспільство в цілому. А ці виклики дуже прості. Вони прості і складні водночас. Не можна так, на жаль, сказати, що вони дуже прості, так? Але це пов'язано з медіапростором, з тим, що кожен нас попадає в свою таку мильну бульбашку, з якої там вирватися доволі складно, бо ми отримуємо типову інформацію, яку очікуємо інформацію, яку любимо читати цю інформацію. І нам деякуди складно повірити, що хтось є інший, з іншою точкою зору. А звідси випливає потреба комунікації, тому що насправді дуже легко спілкуватися зі своїми однодумцями. Важче спілкуватися з людиною, яка не має твоєї точки зору, коли треба переконувати. І оце той момент, який я впевнена, що одним із челенджів останньої виборчої кампанії, про яку ми всі ще переживаємо, було те, коли ми спробували говорити з інакодумцями. І зрозуміли, що це непросто. І більшість людей прийняло дуже просте рішення – в бан, або викреслюю, або зі своїх друзів. А не можна, ти вже в реальному житті цього зробити не можеш, на жаль, так. Чи на щастя. І тому треба оця виклик комунікації, який перед нами виникає, він виникає абсолютно по-новому, в новому вимірі, в новій площині. І ми мусимо його долати. Ми мусимо вчитися зараз говорити, шукати те, що для нас є спільне. І, напевно, третє, що є для громадянського суспільства, який виклик, це те, що воно повинно інституюватися, воно повинно бути не просто командами, а мати сильні громадські організації, сильні і більше того. Мені здається, що наступний крок, який би мав бути, це мають бути сильні мережі. Це коли ми знаємо, що, наприклад, я належу до цієї спільноти громадських організацій, і моя організація точно
не буде лягати ні під якого бізнесмена чи політичний проект. Або якщо ми будемо з ними співпрацювати, то такому от чітко визначеному напрямку, бо наші цінності в цьому напрямку співпадають, чи наші принципи. Оце те, що це одразу як відповідь на ці виклики, які можуть бути сьогодні перед громадянським суспільством. Ну, от, чи це можливо? От це питання таке без відповіді. А я думаю, що насправді, знаєте, коли ми говоримо про це, я думаю, що це можливо. Чи не впаде оцей рівень довіри і до громадянського суспільства? Але РПР, мені здається, що це один з суперових просто викликів, не викликів, а прикладів, який ми маємо. Тому що тоді об'єдналися різні політичні, різні експерти, громадські діячі, об'єдналися, шукали союзників, і завдяки багато реформ рухалося завдяки цій спільноті. І сьогодні, навіть незважаючи, що пройшло стільки часу, сьогодні добре належати до РПР-спільноти. Таке питання ще до вас має. Громадянське суспільство повинно це його завдання контролювати владу, так? Так. Ревізію робити владі, критикувати владу. Що ми бачимо зараз? Сталася така ситуація, що на цих виборах, які ви вже згадали, суспільство дуже критикувало чинного президента, неймовірно. Тобто такий шквал був критики, але іншому кандидату дали так само на противагу цьому теж величезний, безмежний ліміт довіри. Тобто, про що це свідчить? Про те, що ми знімаємо з себе відповідальність, так? Ну, тобто там шквал критики, а тут роби, що хочеш. Ні. Ну, як тут, це пояснити? Тут треба теж дуже добре розуміти. Чинний президент, він був при владі, виконував певні повноваження, і завжди чинну владу завжди буде за що критикувати. Бо, як відомо, вони щось роблять, а значить допускають помилки. Тут завжди буде за що критикувати. Якщо ми говоримо про інших учасників, навіть цієї виборчої кампанії, то ми бачимо, що хто мав повноваження, того критикували. Хто не мав ще повноважень владних, того менше критикували. Насправді, і тут питання є в тому, навіть не стільки в тому, що його там критикували чи не критикували. Питання в тому, щоб цей вплив інституювати і тримати далі зараз. Так. Оце важлива функція. І я повернуся до тої своєї тези, що в громадянському суспільстві дуже часто народжуються ідеї, інноваційні рішення, які потім можуть ставати політикою. А народжуються вони переважно з чого? З того, що ми шукаємо, що зроблено і що не спрацювало. Тому це контроль, він потрібен для двох речей. Для того, щоб обмежити поле діяльності, для того, щоб влада не виходила за рамки своєї діяльності, не порушувала права і свободи людини. А з другого боку, воно дає нам зрозуміти, що зроблено, з чого можна витягнути оце раціональне зерно. Тому важливо, аби функція контролю мусить бути, її ніхто не відміняв. Функція для громадянського суспільства, вона має переростати з звичайної критики і критиканства функцію інновації і нового рішення. Це в ідеалі, але я трошки не про це питала. Угу. Як можна контролювати те, що тобі не обіцяно? Одне з гасел нашого новообраного президента – це не обіцянок, не пробачень. Тобто, коли суспільство обирає такого лідера, якого, в принципі, немає за що критикувати, тому що він нічого не обіцяє. Про що це свідчить? Чому ми робимо такий вибір? Тут декілька питань одразу. Так. Чому ми робимо такий вибір, як контролювати таку інституцію з такою особою? Все дуже просто. Насправді, я дуже спрощую. Дуже оптимістична, дуже оптимістична людина. Стараюся. Тому що, насправді, треба контролювати не особу. Треба дивитися, контролювати інститут, який ця особа представляє. Повноваження президента чітко передбачені законом про президента, конституцією. І от те, що треба контролювати – це контролювати, аби він не виходив за межі своїх повноважень, не виходив за межі Конституції України і чинної нормативно-правової бази. Незважаючи на те, що там багато ми не знаємо, про що буде наступне президентство, тим не менше, ми можемо з вами знати, що курс на НАТО вже закріплений відповідною законодавчою базою. Все.
Для президентської діяльності цього має бути достатньо. Так само дуже важливий момент, ну і багато таких речей, які вже передбачені діючою нормативно-правовою базою. Наступний момент, чому ми робимо такий вибір? Очевидно, в кожного там якісь є свої мотиви, але я думаю, що багато речей, які відбуваються, треба сприймати в такому глобальному контексті. А в глобальному контексті ми бачимо такий сильний тренд до діджиталізації процесів, до оцих формування змін способів комунікації і до пошуку простих рішень. І це є не тільки в Україні, це є в цілому світі, коли ми хочемо, щоб хтось нам сказав, буде так. Хтось зробив за нас. А хтось, є хтось, обов'язково появиться хтось, який скаже, я знаю як. Навіть не кажучи, як це буде. Багатьом достатньо. І це насправді доволі, це підтверджує ще одну тезу, що демократія, вона передбачає громадян свідомих, здатних критично мислити, здатних оцінювати і брати на себе обов'язок за відповідальність і відповідальність за свою державу. І чи, за свою спільноту, чи склали наші громадяни іспит? Я би не говорила про це прямо як про іспит, чи тим більше би не говорила